крутилися вінтики обратно, не вистачає двох штук. Тобто, коли його предыдущий раз розбирали, видать, то ли десь загубили, то ли просто не захотіли ставити. Так що зараз беремо схемку. Стару знімаємо, ну, цю ставимо на місце. Все. Так, відтикаємо всі штекера. І підтикаємо знову плату. Остається у нас великий чорний. Він сидить на силиконі. Зараз силикон обріжу. Потім покажу. Так, обрізав силикон. Зняв штекер, вставляємо його в нову схему. Так, і остається у нас один шлейф. Ми його зняли, а його місце підтикаємо в другий. Так, є. І ставимо тепер на місце, дивимося, щоб всі ножки попали в свої пози. Ножки там достаточно длинные. Так, ножки тут таки достаточно длинноваты. Передивився, всі вони стали на своє місце. Так, ну остається підтикнути останній шлейф. Це який йде на дисплей. Вони мені, в принципі, прислали другий. Чуть подлиннее. Я його і поставлю. Потому що як відкриваєш, то неудобно. Ставлю шлейф подлиннее, ну и все, и буду пробовать запускать, так скажем. Так, взял его кабель питания, подключаю, и будем делать первый пуск. Так, и мы попали в какую-то менюшку. Сейчас я сфоткаю, чтобы было хорошо видно, и потом уже покажу. Попытаемся выйти из настроек. Запрашиваю сохранить настройки. Скажем ему да. Так, есть, вышло. Теперь настройки. Угу. Так. Показує 50 Гц, 227 вольт. Виходим. Да, щось нам трошки потуплює. Зараз попробую його перезагрузити. Так, витикнув, втикнув його з розетки. Начав думати швидше. Тобто перезагрузили його. Так, дивимося. 0 кВт, було 815 кВт. Стало все по нулям. Тобто поміняли плату, грубо говоря, счетчик. Так, так. Зайдемо в настройки. В настройках все теж. Збилося на стандартні настройки. Ну, сьогодні вже я перевірити не змогу. Так як вже на вулиці у нас потемніло там ніч. То завтра вже в день поставлю його на місце і вже перевіримо. Так що все, всім до завтрашнього дня. Так, наступний день. У нас сьогодні хорошо, сонечко. Панельки без снігу, все хорошо. Інвертор вже встановив. Зараз пойду показувати, що він показує за показання. Так, грід робить. Підключив поки що без датчика тока напряму. На даний момент видає 619-620 Вт. Ну і все. В принципі, все рішилося. Заміною трьох деталек. А вони мені мозги парили більше двох місяців.
Ну, получается, при заході в менюшку показує все по нулям. Тобто повністю все обнулилось. Бачимо, виробітка за сьогодні вже 200 Вт. Звісно, засвіт жорсткий, тому що сонце на вулиці, воно погано видно. Ну, так, зараз покажу. Так, вже 300 Вт за сьогодні виробилось. Максимально 500 з чим-то. Ну, і зараз 601 Вт. Ну і все, зараз підключу через датчик тока і покажу, що буде показувати іменно вже потребління з хати. Так, підключив датчик тока. І на даний момент показання 322 Вт дають панельки і 373 без сіті. Ну, сонечко вилізе, покажу ще, тому що сонце заховалося. Ну, на даний момент такі показання. Так, у нас вечір, виробітка становить 13 Вольт. На даний момент хата потребляє 211 Вт. Виробітка за день становила у нас 0,8 кВт. Якщо видно, може не видно. Ну все, відключаємося, до наступного включення.